Ну і зараз повернемося до теми відставки знакової постаті міністра МВС. І ось про відставку Авакова поговоримо зараз з людиною, яка добре на собі відчула аваківські так звані методи роботи. Активіст, відеоблогер, який, до слова, зараз іще перебуває під слідством. Раніше ми говорили частенько з експертами про долю активіста Сергія Стерненка, ну а зараз він сам з нами на зв'язку, за іронією долі, буде говорити про долю уже Арсена Авакова. Сергію, вітаю вас. Вітаю. Як ви гадаєте, ваша справа матиме якісь зрушення після відставки Авакова? Ну, я не сподіваюся на якісь зрушення, але я сподіваюся на зменшення тиску на суд у справах проти мене, тому що очевидно, що цей тиск був дуже високим. Очевидно, що Арсен Аваков впливав на справи проти мене, тому що навіть коли у 2020 році мені мали дати підозру за умисне вбивство, а по факту за те, що я відбився від третього замовного нападу, то напередодні того, як мені повідомили про підозру, Арсен Аваков зустрічався із Іриною Венедіктовою, і вони узгоджували слідчі та процесуальні дії по справі проти мене. Про це було написано навіть на сайті Міністерства внутрішніх справ офіційне повідомлення, при тому, що Арсен Аваков не був слідчим по справі, і взагалі справа тоді знаходилась в СБУ, тобто ну нам публічно навіть показували, що Аваков тисне на прокуратуру по справі проти мене, і робили це навіть за допомогою офіційного сайту Міністерства внутрішніх справ. Тому, звісно ж, я сподіваюся, що тиск, неправомірний тиск по справам проти мене, він послабиться. Ну і загалом я дуже сподіваюся, що безпекова ситуація щодо громадських активістів в Україні покращиться, тому що багато в чому є провина саме Арсена Авакова в тому, що в Україні відбулось ну сотні буквально нападів на громадських активістів, вбивства громадських активістів за весь цей час, і жодна із справ про напади на громадських активістів так і не була належним чином розслідувана. Жодна серед сотень. Це жахливі цифри. І навіть Катерина Гандзюк, я переконаний, могла би не стати жертвою цього страшного злочину, якби в нас нормально працювала правоохоронна система. Ну і, мабуть, зайве вас питати, чому ви так підтримуєте відставку Авакова, бо в своєму відеоблозі ви сказали, що він має не лише піти, але й ще й сісти. Ну, а на вашу думку, ну, чому він саме до вас отак ставився? Візьмемо конкретно вашу історію. Чому він так вас часто згадував, казав, що не розуміє героїзації? Ну, і такі закиди звучали досить частенько. Чому? Я не знаю, про яку героїзацію говорив Арсен Аваков, тому що я щодо себе жодної героїзації не бачу. Я бачив, що він закидав, що я з'явився на Майдані в останні його дні. Ну так, я був на Майдані, коли були розстріли, коли були найгарячіші події, коли Арсена Авакова там взагалі не було навіть і близько. Це було 19-20 лютого, був ще за кілька днів до того. Але я думаю, що ставлення Авакова до мене пояснюється не моєю якоюсь особою, а тим, що ну я один із тих, хто виходив на протести проти нього, хто його послідовно критикує. І я висвітлював акцію протесту біля його вілли в Італії, коли хлопці з руху Гонор полетіли туди у 2019 році і розвісили на вході до його вілли портрети вбитих, покалічених або тих, хто іншим чином потрапляв під насильство громадських активістів, справи щодо нападів, на яких не були розслідувані. І це знову ж таки провина Арсена Авакова. Я думаю, що там все дуже просто складається в конструкцію, що Аваков думає, хто взагалі ці активісти, чому вони проти мене протестують, треба їх всіх загнати, змусити мовчати, щоб вони не виходили на протести. І от він вирішив доколупатись, скажімо так, до мене, щоб показати приклад. Власне, тут у нього інтереси збігаються повністю із проросійськими силами. Ну і на вас так досить потужно тиснули, крім тих відомих справ, які ми знаємо, про які звучали. Скільки взагалі злочинів вам закидали? Ой, я вже навіть збився з рахунку, скільки проти мене відкрито було кримінальних проваджень. Тільки в суді зараз перебуває 4 справи. Одна з них – це справа, по якій мене закривали нещодавно, і ми зараз будемо оскаржувати рішення апеляційного суду у касаційному Верховному суді, тому що там мене виправдали за розбій, якого не було, але водночас дали мені рік умовно за один патрон, що є абсолютно смішно і незаконно. Зараз також слухається справа щодо моєї необхідної оборони, одночасно слухається ще справа щодо участі моєї у протестах проти забудови літнього театру в Одесі. Є
ще справи, де я потерпілий, які взагалі не розглядаються. Вистачає мені, скажімо так, справ для того, щоб отримувати досвід молодого юриста, тому що я, власне, є правником за фахом. Тому я в принципі, не скаржуся. Це було би цілком очікувано. Якщо ти маєш активну громадянську позицію в Україні, на жаль, так складається, що проти тебе або відкриють кримінальні провадження рано чи пізно, або спробують тебе побити чи вбити, що трапляється повсякчас. Я дуже сподіваюся, що після того, як Аваков перестане бути міністром внутрішніх справ, ця ганебна практика у нас відійде у минуле, але одночасно і нам, громадянам України, не варто розслаблятися. Нам потрібно постійно нагадувати про необхідність проведення реформи національної поліції і контролювати діяльність нового міністра, щоб він не повторював помилок попереднього і щоб він не чинив злочинів і діяв відповідно до закону. Ну, як ви думаєте, чи відпустять підозрюваних у справі Шеремета після відставки Авакова? Ну, очевидно, що тиск на суд по справі щодо Павла Шеремета теж істотно зменшиться, хоча тут є постійно присутній політичний тиск у зв'язку з тим, що сам президент Володимир Зеленський був на тій самій прес-конференції, точніше на брифінгу, коли оголосили Юлію Кузьменко, Яну Дугарь та Андрія Антоненка винними, навіть ще до моменту, коли їм повідомили офіційно про підозри, але, звісно, відсутність Авакова на своїй посаді може істотно вплинути на подальше прийняття судового рішення, що взагалі, як на мене, абсолютно ненормально, що ми навіть це обговорюємо, що свідчить вкотре про те, що в нас немає незалежних судів. Якщо рішення суду навіть гіпотетично може прийматися у той чи інший бік в залежності від наявності чи відсутності того чи іншого чиновника, це означає, що цю судову систему потрібно змінювати, потрібно реформувати, а ще краще вибудувати абсолютно нову судову систему. Як вважаєте, чому так довго все-таки Аваков протримався на своїй посаді, якщо брати до уваги і все, що було за його діяльності, згадати зґвалтування в Кагарлику, вбивство Кирила Тяглова, ну і знову ж таки справу Шеремета і справу рюкзаків, їх дуже багато. Чому так довго він тримався, а зараз ось взяли і посунули? Мені здається, у нас є велика проблема взагалі з Міністерством внутрішніх справ, тому що в нас, хоча це суперечить Конституції, в нас немає досі закону про Міністерство внутрішніх справ. І користуючись тим, що цього закону немає, Аваков наділив себе величезними повноваженнями ще за часів попередньої влади, коли його політична сила «Народний фронт», до якої він був дуже причетний, вона допомогла йому підпорядкувати собі Державну службу з надзвичайних ситуацій, Державну прикордонну службу і ще кілька відомств, які всі стали входити у структуру Міністерства внутрішніх справ. Національна гвардія йому була підпорядкована. І фактично він вибудував таку собі державу в державі. Якби в нас був нормальний закон про Міністерство внутрішніх справ і чітко розподілено функціональні обов'язки і структура Міністерства внутрішніх справ, це би не дозволило Авакову сконцентрувати таку величезну кількість влади в одних руках. Це ненормально, коли одна людина в країні, яку ніхто не обирав, за яку ніхто не голосував, отримує фактично кількасоттисячну армію у своєму одноосібному розпорядженні, як це було із Аваковим. Я думаю, що саме і це була основна причина того, що він так довго лишався на посаді. Основна причина – це юридично легалізована напівтіньовими юридичними схемами узурпація влади, яку Аваков проводив протягом цих років. Узурпація влади, ось так голосно, гучно, вірніше сказано. Дякуємо вам. Ну, а це ви розумієте, це ж за визначенням так і є насправді. Так, воно і є. Просто питання може бути тільки в тому, чи це узурпація шляхом силового захоплення відбулася так обходом юридичних механізмів. А мушу вам подякувати. Ну, не можемо ми, знаєте, немає зараз іншої сторони, ми кажемо, узурпація влади, а треба, щоб в цей час Арсен Аваков сказав, то ні, я не узурпував. Ну, принаймні, дати йому якесь слово, ми не маємо змоги. Я вам дякую за участь у нашому ефірі. Розумію, підтримую. Сергій Стерненко був з нами наживо. Маємо обмаль ефірного часу. В цій годині, принаймні, точно мусимо вже прощатися.